Що найбільше вразило? Найбільше вразило, як і все пересічних громадян, що йде війна в Україні, а ці люди наживають собі багатство. Це нас дуже вразило. Дуже. Настільки вразило, що я вже третій день ходжу хвора. Я політикою мало цікавлюся. Дуже великі суми депутати тримають під матрасом. Оце саме велике. Що вони не вірять в нашу економіку і тримають її в себе. Оце от єдине. А так, якщо вони дійсно можуть за кожну копійку сказати, де вони її взяли, звідки вони її потратили на ту чи іншу товар, то, в принципі, питань немає. Ну, якщо в Європі об этом знають, то нам стидно не знати. Що далі? Що далі ви хочете? Як з цим боротися? Бороться треба починати з кого? Да. З одного кума, з другого кума. Нічого, нічого. Абсолютно нічого? Абсолютно нічого. Просто не цікаво. Не цікаво, то не цікаво. Я не розумію логіки людей, які, ну, кому потрібна така сума коштів, такі багатства. І це колекціонери, які колекціонують речі, в яких потребують більшість людей, які живуть, ну, наших українців звичайних. Людей, які зараз в АТО захищають нашу батьківщину. І я не розумію людей, які в цей час можуть колекціонувати гроші.